Михайлів додолу все на своєму шляху. Вихідними на Кіровоградщині пронісся буревій. Через шквальний вітер і грози одразу в кількох населених пунктах на проїжджу частину та узбіччя попадали дерева. Одне пошкодило автомобіль. На розчистку дерев'яних завалів надзвичайникам довелося виїжджати 6 разів. В обласному гідрометцентрі повідомили, сильні пориви вітру до 15-20 метрів на секунду збережуться до кінця доби. У зв'язку з цим на території Кіровоградщини оголосили жовтий рівень метеонебезпеки. І наша погода була в суботу, в неділю обумовлена логовиною циклону, який пов'язаний, знаходиться, вірніше, над районами Скандинавії. Він там уже дуже глибокий, дуже високий, він давно там стаціонірує. Тобто стоїть, з ним пов'язаний холодним фронти з хвилями, які проходили територію області, не тільки нашої області, України.